З нами Алекс та Мо. Ні, хлопці, в нас проблеми. Я серйозно. Я знаю, про що я кажу. Але ж необхідно бути впевненим. Так, але не в цьому випадку. Слухай, ми повинні перемогти. Буде складно. Це точно буде складно. Скажи, ти вмієш читати людей? Не знаю, слухай, в мене є одна слабкість. Я занадто сильно вірю людям. Для цієї гри це погано. Алекс, хочеш розпочати? Розкажи, як ти став фанатом Арсенала? Я був фанатом Арсенала все своє життя. Я з Фолклендських островів. І навіть знаходячись там, я завжди дивився матчі Арсенала. Мій батько – вболівальник. І я просто повторював за ним. Але я люблю цей клуб. І не уявляю свого життя без нього. Номер два. Те саме питання. 1969. Подумки, поверніться назад. Мій перший хлопець на нашому першому побаченні сказав, я тоді була зовсім молодою, «Дорогенька, хочеш на футбол?» Я сказала, «Так, так». Тож він відповів, «Зустрінемося о 3-й годині на станції «Арсенал». У той день була гра проти Лестера. Рахунок 0-0. Квиток коштував 25 фунтів. На той час це величезні гроші. Рахунок був 0-0. Але я була настільки вражена, що після цього вболіваю за «Арсенал». Це виглядає як справжня історія. Тут потрібно повірити. Ще б трохи, і я заплакав. Ще 2 секунди, і я все. Це складно, правда? Давайте далі. Я почав грати у футбол. І до мене підійшов мій батько. Він сказав, за кого будеш вболівати? Я спитав, може за Брайтон? Тому що ми там жили. А він сказав, ні, будеш вболівати за Арсенал. З того часу так і склалося. Він дотримується тренду із батьками. Для багатьох все складається так само. Так, хіба не у всіх так? Мій батько не змушував мене вболівати за Арсенал. Мій також, але це може бути реальною історією. Це правда. Це його історія. Я не вірю. Не віриш? Ні. Ні, він мене не переконав. Не переконав. Зовсім. Це велика помилка. Йому необхідно більше емоцій. Номер 4. Що ж, для мене це завжди було чимось сімейним. Всі у моїй сім'ї підтримували Арсенал. Крім одного дядька, який вболівав за Тоттенхем. Про нього ми не говоримо. Пам'ятаю, як знову почала ходити на стадіон після ковіду. Я завжди це обожнювала. Не хвилюйся, ти в нормі. Твоя історія зайшла. Все в порядку, я просто знаю. Номер 5. Я зростав в Лондоні. Все своє життя вболівав за Арсенал. Більшість моїх друзів в школі також вболівали за Арсенал. На мої рішення вплинула та штука, яку я приніс із собою. Не знаю, чи можна говорити зараз чи ні. Ми сказали всім принести із собою щось, що пов'язано із клубом. Що пояснить, чому вони вболівають за Арсенал. Тому зараз фокус. Вау! Нічого собі! Як ти це зробив? Ти реально чаклун. Нічого собі. Що ж, цей шолом, ця каска, мій батько носив її з 2004 по 2006, під час будівництва стадіону. Не може бути. Я бачив такий шолом раніше. Здається, Венгер носив такий самий. І ще в мене є фото мого батька та Арсена Венгера. Там Венгер. Хто з них твій батько? Мій батько зліва. Ось цього я знаю. Але тут не можна роздивитись обличчя. Хіба ми не повинні побачити його обличчя? На жаль, це єдине фото, яке я маю. Можливо, ми зможемо почути його голос. Взагалі не розумію, звідки в тебе самого голос Саліби. Він допомагав будувати стадіон. Це круто. Якщо це правда, це реальна історія. Ще я був на першому матчі на цьому стадіоні. Мені було 3, я майже не пам'ятаю. А що це був за матч? Товариський проти Аякса. Але він міг це знайти. В нього була доба на підготовку. Останній матч Беркемпа. Але він міг знайти цю інформацію. Добре, номер 4. Ти щось принесла? Так. Я взяла шалик. Дуже просто. Це найлегший варіант. Та ні, ні. Добре, яка історія?
Історія в тому, що цей шалик зі мною на кожній грі. Я не вірю в удачу до того, що у нас сильна команда. Але все одно я завжди з цим шаликом. Ось і все. Ти кожного разу у шалику. Окрім літа, тому що спекотно. Він виглядає зовсім новим. Можливо, вона його прала. Багато разів прала. Ти його прала? Ні, я просто доглядаю за своїми речами. А ось тепер ми сумніваємося. Номер 3. В тебе проблеми. Алекс тобі не повірив. Тож розказуй, що ти приніс. Я приніс свою найпершу футболку Арсенала. Мені було 7-8 років. Це футболки з ім'ям Роберта Піреса. У магазині була оплата за кожен символ. Я хотів футболку Лінберга, а батько придбав Піреса. Також в мене є невелике тату, присвячене Арсеналу. Що? Показуй. Це тату на пальці. О, я знаю, це було на старих футболках. Це зворотній бік старого лого. Можете вірити чи ні? Можете торкнутися. А от тепер проблеми в мене. Я реально таке бачив. Але там не написано «Арсенал». Це може бути що завгодно. Можемо скіпнути другий номер. Я не хочу плакати. Це мило з ванної, яке я отримала під час туру на Хайбері. Можна подивитись? Так, звісно. Ще я написала на ньому дату. Ви взяли мило з туру на Хайбері. Так, і підписали його. Тобто ви його вкрали. Потрібно за це заплатити. Це складно. В мене проблеми. Так, а тепер номер 1. В тебе проблеми ще більші. Ти у великій біді. Таку історію перебити буде складно. Як я вже сказав, я не місцевий. В мене тут програма першого матчу Арсеналу, на якому я побував. 2022 рік. Матч проти Цюріха. Мо повинен пам'ятати. Перемогли 1-0. А хто забив? Кіран Тірні. Результат матчу 1-0. Я приїхав, здається, за годину до матчу. Ходив навколо стадіону. Я робив фотографії та відправляв їх батькам. Під час матчу я сидів у нижніх рядах. Бачив, як всі розігріваються. Бачив Букайо. Я йому вірю. Він розповідає про це, ніби насправді був там. Номер 4. Як звуть собаку-талісман Арсенала? Він. Бро, ну чесно. Я йду додому. Всього найкращого. Бро, це дуже очевидне питання. Сідай. Очевидне? Що? Мо, давай так. Зараз будемо ставити питання. Після цього виключаємо двох учасників. Але спочатку питання. Давайте я ще раз покажу фокус. Ще один, давай. А можна цього разу я? Так, давай. Давай скажу тобі закляття. Магія. Добре. Магія. О, Боже, він зник. Як ти це зробив? Звідки він знав, як це робити? Це було непогано. Вражаюче. Добре, Мо. Одне питання. Найкращий момент минулого сезону. Для мене це перемога над Ман-Сіті 1-0, коли забив Мартінеллі. Здається, на 86-й. Це було неймовірно. Я дивився цей матч із батьком. Я повернувся з університету, щоб його подивитись. Атмосфера була фантастичною. Перемога над Сіті на останніх хвилинах. Як забив Мартінеллі? Як забив Мартінеллі? Як він забив цей гол? Ну, на нього віддали крос. Слухайте, я не пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю. Ні, слухайте. Ні, слухайте, я пам'ятаю. Це був асист від Сміта Роу. Ми його підловили. Це класне запитання. Номер 4. Я назву перемогу проти Вестгема. У тому матчі забив Деклан Райс. Я була дуже щаслива, тому що він новий футболіст. І він відреагував дуже скромно. Рахунок матчу. 6-0. Ти була на цьому матчі? Ні, не була. А хто ще забивав у тому матчі? Наші центрбеки. Саліба та Габріел. Зараз ми повинні виключити двох учасників, які точно фанати Арсеналу. Тому що ми хочемо знайти того, хто прикидається. І запам'ятай, іноді вони брешуть.
роблять це для того, щоб нас заплутати. Тож думайте про це. Вони можуть нас плутати. Думаю, перший та третій вболівають за Арсенал. В нього є тату. Я не знаю, але можливо. Мені здається, шматок цього тату залишився в мене на пальці. Можливо, воно не справжнє. Всі погодяться із першим номером. Так. Він також приїхав здалека. Так, далі третій або четвертий. І також другий номер. Перший матч у 69-му проти Лестера. Вау! І в неї шмат мила з Хайбері. Виглядає як правда. Номер 1 та 2. Стосовно першого, я сумніваюся. Ти сумніваєшся? Я серйозно. Навіть враховуючи все, що він розповів. Мені не подобається номер 1. Мені не подобається, як чітко він все розповів. Номер 5 – точно мінус. Але й номер 1 під питанням. Він розповів все так, наче готувався. Неможливо розповідати все так чітко. Ну, номер 2, так, добре. Добре, тож ми виключаємо двох учасників. Це ті, кому ми віримо. Це фанати Арсенала. Номер 2 і номер 3. Дякую вам, ви можете відійти. Ми вгадали чи ні? Ми дізнаємося у самому кінці. Серйозно? Добре, тепер кожен буде записувати відповідь. Тому що іноді учасники повторюють свої відповіді. Добре, хлопці, у вас є питання? Мо. Кому я забив свій перший гол за Арсенал? Бро, навіть я цього не знаю, камон. Хто взагалі на це відповість? Саме тому я і питаю. Саме тому. Це класне питання. Це ж фанати Арсенала. Вони повинні це знати. Вони повинні знати. Барселона, Камп Ноу. Нащо ти це сказав? Тому що це єдиний гол. Він єдиний. Він забив тільки один. Ні, слухайте, це дуже складне питання. Дуже складне. Починай з простого. Давай я поясню. Добре, в мене є питання. Навколо стадіона в нас є статуї. Яка з них з'явилася там останньою? Це непогане питання. Яка статуя найновіша? О, добре. Це дійсно класне питання. Це дуже класне питання. Номер 5 дивився, що відповідає четвертий. Я бачив це. Я ще нічого не написав. Про це я і кажу. Номер 1, твоя відповідь. Арсен Венгер. Номер 4. Венгер. Тоні Адамс. Слухайте, на цьому все. Ігра завершена. Бро, можливо, він грається з нами. Та ні, він не грає. Мені здається, він прикидається. Ні, це все, ігра завершена. Ще одне питання і все. Останнє питання від мене. Останнє. Дуже просте. Який номер у Кая Хаверца? Добре, питання поставлене. Чекаємо на відповіді. Номеру 5 складно. Він не знає, що написати. Так, але можливо він робить це навмисне. Так, далі номер 4. Ти бачиш? 35. Що тут відбувається? Ти що, цього не бачив? О, ні. 29. Що ж, його номер 29. Номер 4 та 5 помилились. Так, тепер гра завершена. Тепер ми повинні визначити, хто з них не фанат Арсенала. Номер 5. Точно. Номер 4 також помилилась. Я б не сказав, що це очевидно. Слухай, ти не можеш показати фото свого батька зі спини. Ти не можеш тримати це фото вдома. Добре, тож ми обираємо учасника номер 5. Добре, Фрімі, що думаєш ти? Слухайте, я з вами погоджуюсь. Тому що я думаю, що сьогодні ми переможемо. Але мені здається, що ми вже виключили фейкового фаната. Добре, тоді давайте перевіримо. Добре, ми визначилися.
Алекс, ти можеш сказати, кого ми вважаємо фейковим фанатом? Я думаю, що це точно номер п'ятий. Добре. Це ми закріпили. А тепер просимо усіх повернутися. Тепер, коли всі повернулися, ми дізнаємося відповідь. Стій. Це вже кінець. Так, так. Серйозно? Що таке, ти не готовий? Я просто хотів би задати одне питання номеру другому. Ні, це все. Це кінець. Ні, якщо це номер другий, я буду дуже розлючений. Дуже. Без зайвих слів. Нехай імпостер вийде уперед. Тільки на другий. Тільки на другий. Я теж думав, що це п'ятий номер. Дивись, там теж радіють. Розкажи свою історію. Що це за фото? Що відбувається? Ні, мій батько працює в IT, я все вигадав. Я не дуже цікавлюся футболом, але моя сім'я вболіває за Ліверпуль. Але ти шукав інформацію. Так, і цього не вистачило. Але тобі вдалося, коли ти сказав про Мартінеллі. Дякую, сподіваюся, після цього відео ти станеш фанатом Арсенала. Я не впевнений. Ми над цим попрацюємо, не хвилюйся. Що ж, дякую всім. Сьогодні ми перемогли. Що ж, дякую всім за перегляд. Інші випуски ви можете подивитись на каналі Арсенала. А ми з вами побачимося у наступному випуску. До побачення. О, так.